Мої вітання усім. 16-й день травня на календарі. Яким побачили цей день наші журналісти, дізнаєтеся сьогодні у вечірньому випуску програми «Час». Тож, у короткому анонсі про те, що ви сьогодні побачите. Протидія корупції. Як побороти олігархію? Забіг прикордонників. Вшанування пам'яті. Лісова сертифікація. Шляхи вирішення проблеми. Відкриті торги. Система «Прозоро». Змагання джиперів. Терново-трофі. Гастрономічний фестиваль «Берлебанський банош». Змагання з мотокросу. Двоколісні баталії. У травні апеляційний суд Закарпатської області визнав винним колишнього директора Ужгородського аеропорту в адміністративному порушенні вимог чинного законодавства у сфері охорони державної таємниці. Наприкінці 2015 року співробітники управління СБУ у Закарпатській області під час спеціальної експертизи зафіксували порушення порядку ведення секретного діловодства та збереження інформації з обмеженим доступом в обласному комунальному підприємстві «Міжнародний аеропорт Ужгород». У 2014 році тодішній керівник аеропорту вже притягався до відповідальності за подібні порушення. Посадовець недоліків у роботі не усунув, натомість створив реальні передумови до можливого витоку інформації з обмеженим доступом. За результатом спеціальної експертизи, тодішньому директору аеропорту було скасовано допуск до державної таємниці, а матеріали управління безпеки скерувало до суду, повідомляє прес-група УСБУ у Закарпатській області. Закарпатець, що мікроавтобусом віз заробітчан, на Рівненщині вбив двох людей на підводі. Опівночі 15 травня поблизу села Головниця Курецького району Рівненської області внаслідок наїзду автомобіля «Мерседес-Бенц» на гужовий транспорт загинуло двоє людей та ще троє отримали травми. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди 31-річний водій підводи та його 34-річна співмешканка загинули. Ще дві пасажирки підводи 36 і 25 років із забоями потрапили до травматологічного відділення Корецької центральної районної лікарні. Отримав травми і пасажир мікроавтобуса, 39-річний житель Іршавського району, що на Закарпатті. Він наразі перебуває у Корецькій лікарні. Як з'ясували правоохоронці, восьмеро людей їхали мікроавтобусом на заробітки. Слідчі встановлюють обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди, інформує відділ комунікації Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Прикордонники Мукачівського загону знову зупиняли правопорушників попереджувальним пострілом. Минулої ночі у рамках операції «Кордон-2016» стражі рубежу виявили двох осіб, що, рухаючись собі к кордону, несли пакунки, обгорнуті у чорні поліетиленові пакети. Помітивши прикордонників, невідомі залишили речі та вдалися до втечі в напрямку селища Ділове. Прикордонники виявили 5 пакунків тютюнових виробів. Пізніше група реагування знайшла ще один пакунок, де було 3 тисячі пачок контрабандного тютюну. А в ході взаємодії та обміну оперативною інформацією співробітників Мукачівського загону з румунськими прикордонниками було проведено заходи із затримання порушників, які намагалися переправити партію сигарет через річку Тиса. У результаті неподалік кордону виявили 10 ящиків цигарок, а порушників, які намагалися переплести річку, довелося зупиняти попереджувальними пострілами вгору. В ході їх переслідування прикордонники відділу Великий Бичків затримали громадянина України, який перепливав річку у рятувальному жилеті. Надходження до держбюджету від закарпатської митниці ДФС – понад 820 мільйонів гривень. Варто зазначити, що основними товарами, які формують бюджет з початку року, стали машини автоматичного оброблення інформації, автомобілі легкові, кузови, частини та пристрої моторних транспортних засобів, обладнання друкарське, прокат плоский із вуглецевої сталі, вироби із пластмаси, телефонні апарати, папір та картон і двигуни внутрішнього згорання. Відтак, сума податків, що надійшла до бюджету в результаті операцій із вищевказаними товарами, склала понад 367 мільйонів гривень. Фахівці митниці зазначають, що у 2016 році запроваджено ряд сприятливих умов для ведення бізнесу. Зокрема, це стосується відміни додаткового імпортного збору, зменшення ставок ввізного мита у зв'язку із набуттям чинності угоди про вільну торгівлю України із ЄС. В Ужгороді на семінарі обговорювали основні питання системи закупівель «Прозоро». На зустрічі фахівці розповідали учасникам про деталі закупівель та про саму процедуру. Наразі ж на Закарпатті є 42 організації, що вже зареєструвалися для проведення відкритих торгів за системою «Прозоро». І, як зауважують організатори, ця система досить вигідна як для держави, так і для закупівельників. Більше інформації в сюжеті.
Система державних та електронних закупівель «Прозоро» – це нова платформа для економії державних коштів. Вона заснована на новітніх технологіях і, як пояснюють організатори, вигідна як для закупівельників, так і постачальників. Зі сторони закупівельників це надає можливість економії бюджетних коштів. Для постачальників це надає можливість відкрити для себе абсолютно новий ринок державних закупівель, який раніше був, на жаль, для багатьох закритий. Це саме для представників малого та середнього бізнесу. Одне із основних положень системи «Прозоро» – відкритість процедури закупівель. Якщо, наприклад, постачальник, який подав заявку, не погодився з відмовою зі сторони закупівельника, це надає можливість оскаржити причини, чому саме це було зроблено. Якщо це було зроблено не в установленому порядку, захистити свої права. Окрім цього, завдяки відкритій системі торгів немає елементу корупції, адже всі державні закупівлі здійснюються відкрито. Товари, які можна запропонувати, найрізноманітніші. Від дрібної канцелярії до медикаментів. Кожен бажаючий, який компанія, яка може поставити якусь продукцію, яка необхідна державі, може прийняти участь в відкритих торгах, подати свою пропозицію і на основі здорової конкуренції, якщо пропозиція буде найбільш вигідною, перемогти. Проходять аукціони, вся документація, вона знаходиться в відкритому доступі для кожного, навіть не зареєстрованого користувача майданчиків, просто в відкритому доступі в системі інтернет. За системою «Прозоро» здійснює закупівлі Ужгородський національний університет. Таким чином вуз вже зміг зекономити близько 30% коштів. Дві закупівлі були по закупці офісного паперу. Одна закупівля відбулася по хімічним засобам для басейна. Зараз в процесі закупівель також є персональні комп'ютерні, офісна техніка і планується також канцелярські приладдя. Так, у нашій області вже є 8 активних майданчиків для торгів, де активними учасниками вже є біля 42 розпорядників. Більше того, завдяки відкритій системі торгів «Прозоро» вдалося зекономити біля 1,5 мільйона гривень державних коштів тільки на Закарпатті. А вже з 1 серпня цього року всі державні закупівлі повинні проводити торги за системою «Прозоро». На Закарпатті ввели чергові обмеження на вивіз деревини. Розмір дров повинен бути не більше метра у довжину. Дуже часто під виглядом дров на цілком законних підставах за кордон можна вивозити і ділову деревину. Подібні факти відомі не тільки на Закарпатті, але й в сусідніх областях. Вони викликають обурення і протестні акції громадськості. Тож закарпатська митниця при оформленні на експорт паливної деревини керуватиметься вимогами державних стандартів ДСТУ, а саме розміри дров обмежені довжиною метра із максимальним відхиленням до 10 сантиметрів. Дрова товщиною від 16 до 26 сантиметрів мають бути розколоті на дві частини, а товщиною від 28 до 40 сантиметрів на 4 частини. У випадку, якщо експортована продукція викликає сумніви щодо відповідності ДСТУ, митниці слід отримати експертний висновок Закарпатської торгово-промислової палати. Які шляхи вирішення лісової сертифікації на Закарпатті? Це питання обговорювали в обласному управлінні лісового та мисливського господарства за круглим столом. Більш детально про все це дивіться далі у сюжеті. Відповідальна система ведення лісового господарства – питання актуальне. Сьогодні заплановано проведення круглого столу, який має свою назву як виклики ведення лісового господарства відповідно до вимог лісової сертифікації та шляхи подолання цих викликів. Чим зумовлено проведення сьогоднішнього столу? Справа в тому, що Закарпатське обласне управління та підпорядковані лісові господарства вже більше 10 років проголосили курс на ведення лісогосподарства відповідно до вимог міжнародної організації, яку я представляю. Представники неурядової міжнародної організації «Лісова опікунська рада» представили комплекс різноманітних вимог, які повинні дотримувати лісники та лісогосподарські підприємства під час ведення господарства. Ці вимоги включають як соціально-економічну, так і екологічну складову. Економічні означають, що мають ліс використовуватися. Соціальні – це означатиме, що мають дотримуватися права і інтереси місцевих громад та працюючих. А екологічні – це те, що, ми говоримо, маємо зберігатися біорізноманіття та зберігатися найбільш цінні та унікальні ліси, лісові масиви
в Закарпатті. Лісова сертифікація на Закарпатті – явище не нове, розповідають лісівники. Так, у Закарпатському управлінні лісового та мисливського господарства його отримали ще у 2005 році першими в Україні. Підприємство Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства вже починається з 2005 року сертифіковані за міжнародним стандартом лісової опікунської ради FSC. І вони пройшли сертифікацію від міжнародних аудиторів і отримали сертифікат на ведення лісового господарства. Учасники круглого столу розробили так званий меморандум про співпрацю, мета якого покликана якнайшвидше якісно впровадити сертифікацію підприємств Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства. Про олігархію та протидію корупції сьогодні говорили на семінарі. Викладачі та студенти УЖНУ, де і проводили зустріч, мали змогу ознайомитися із головними причинами корупції та із можливими шляхами протидії їй. Більше того, громадський діяч, активіст Тарас Возняк розповів і про те, із чого починається одна із найактуальніших проблем України. Проблему корупції, як одну із основних проблем України, зводять до простого хабарництва, вважає журналіст та громадський активіст Тарас Возняк. Він зауважує, хабарництво, яке наразі існує у державі, це пережитки Радянського Союзу, які перейняла і наша держава з одного боку, з іншого – олігархія. Проблема в тому, що сама структура українського соціуму, структура українських державних інституцій, які ми успадкували від Радянського Союзу, провокує корупційні діяння. Умираючи, наприклад, медична система насправді провокує сплату за те чи інше, і в результаті запускається величезний механізм. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, це дуже тісно пов'язано із новітнім, вже не совєтським явищем, яке називається олігархія. Щоб запобігти корупції, варто починати із самого парламенту України. А процес згодом позитивно позначиться і на інших сферах життя країни. Каже, так, протидіяти монополії, а саме розірвати зв'язок між великим капіталом та їхніми представниками у владі. Один із варіантів подолання корупції – приклад молодшому поколінню, а також його правильне виховання без корупції. Адже без її подолання неможливо говорити і про саму євроінтеграцію. Що дитина бачить якісь корупційні діяння, якісь домовленості, якісь спроби хабарництва, да, дитячому віку, то, напевно, вона вважає, що це є звичною практикою. Тобто, мені здається, що це є питання соціалізації, питання виховання. І вона повинна побудована таким чином, що людина – її вчинки повинні судитися по її якостям, по її професійним якостям. І, звичайно, що держава повинна також бути мінімізована конкуренцією виробників, конкуренцією між людьми, які надають послуги. Поки ми не знизимо рівень терпимості українського суспільства до корупції, говорити про перспективи євроінтеграції, на жаль, не приходиться. Тому це важлива тема, яку потрібно обговорювати, до якої потрібно долучатися. І головне не тільки до обговорення, а й до справжньої реальної боротьби з нею. Власне, окрім причин корупції, на семінарі студенти, активісти та журналісти мають змогу ознайомитися із такими актуальними питаннями, як виявлення корупційних сфер та проведення журналістських розслідувань. Дізнатися, як захистити свої права від репресій під час роботи. І, як зауважують організатори заходу, подібні зустрічі відбудуться майже по всій території Західної України. Під час Гуцульського гастрономічного фестивалю відкрили нові туристичні маршрути. 15 травня у селі Костелівка Рахівського району відбувся Гуцульський фестиваль «Берлибаський бануш». Унікальний гастрономічний захід проходить уже 9-й рік поспіль. Як пройшло цьогорічне свято, дивіться у сюжеті. Місцеві жителі, гості з усіх куточків Закарпаття та деяких населених пунктів України, делегації з Румунії, Угорщини, Словаччини, Литви на Гуцульському фестивалі «Берлибаський бануш 2016» яблуку ніде впасти. Уже в 9-й організували свято улюбленої народної страви у селі Костелівка, у давнину Берлибаш. Звідси й назва фестивалю. Свято офіційно ще не відкрили, а гості вже смакують бануш. Дуже смачний бануш. Атмосфера дуже хороша. Ми спеціально приїхали на цей праздник, щоб подивитися, як у різних районах варять бануш по-різному. Тут бануш, у когось другі страви, у різних селах зовсім другу по-різному. Хороший, дуже добрий бануш учинений, рецепт добрий. Люди хороші, так як у нас у селі, говорять однаково, обичай однакий. І скрепки так і грають, як у нас на весіллю. Візитівка фестивалю – корова берлибашка. Адже один із секретів приготування берлибаського бануша – жирна сметана, яка робиться із домашнього молока. Є й інші нюанси у приготуванні народної страви. Має закипіти сметана, трохи підсолилося до смаку. Далі, коли нормально розкипиться, тоді будемо робити, засипати кукурудзяну муку.
все, і постійно мішати, щоб воно не пригоріло. Варимо, поки не стане масло. Коли вже підніметься масло, тоді вже, значить, ну, його більше, півгодини більше варити треба. Традиційна хода «Полонинська ватра», «Загальний молебень» – так розпочалася урочиста частина народних гулянь у Костелівці. Не обійшлося свято і без нагород усім, хто долучився до його організації та подарунків. Мрією діточок і вихователів дошкільного навчального закладу було мати у своїх закладах гарні, сучасні набори ігрушок. І от вони тут. Прошу піднятися представникам дошкільних навчальних закладів для вручення подарунку від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Гуцульський ярмарок, виставка народних умільців, концертна та конкурсна програми, дискотека та різні гастрономічні лавки, де гості смакували не тільки бануш, а також бринзу, вурду, м'ясні та інші традиційні страви Рахівщини. Не обійшлося свято і без спонсорів. Підтримав проведення фестивалю народний депутат Василь Петьовка. Ми дуже вдячні сьогодні. Нас дійсно нам допоміг народний депутат Василь Васильович Петьовка, з якого ми звернулися і дійсно не відмовив нам, допоміг нам у спонсорській допомозі, в чомусь сприяло нам, можливо, такому гарному святкуванню. А також група енергетичних компаній, а також місцеві жителі допомагали, також приватні підприємці, які тут знаходяться. Берлебаський бануш пройшов на ура, а у організаторів попереду робота над ювілейним 10-м гуцульським фестивалем. Рекордні 30 тисяч троянд зібрали сотні гостей під Мукачевом. У замку Сент-Міклош у селищі Чинодієво стартував фестиваль квітів. У заході взяли участь 120 учасників за підтримки Асоціації українських флористів. Фестиваль квітів, на якому можна було скуштувати закарпатське вино, богрич та місцеві страви, тривав протягом вихідних. На стадіоні «Спартак» у Мукачеві відбувся забіг пам'яті, у якому взяли участь прикордонники управління та підрозділів Мукачевського загону. Подібне змагання провели у загоні вперше, і покликано воно перш за все вшанувати пам'ять прикордонників усіх поколінь. Всі, хто загинув під час проведення антитерористичної операції та тих, хто загинув, виконуючи свої службові обов'язки. Більше про спортивний захід дивіться у сюжеті. Спортивне змагання під назвою «Забіг пам'яті», присвячене прикордонникам усіх поколінь, які загинули, захищаючи терени нашої держави, розпочали хвилиною мовчання. Учасниками заходу стали прикордонники управління та підрозділів Мукачевського загону. Дуже приємно, що ми не можемо забути, ніколи не забудемо наших побратимів, які полягли в зоні антитерористичної операції. От, і я вважаю, що це дуже такий приємний захід, який буде допомагати виховувати наступне покоління наших захисників. Ми будемо завжди пам'ятати тих людей, які загинули, і підтримувати тих, які знаходяться на даний момент в антитерористичній зоні. Подібний захід у Мукачівському прикордонному загоні пройшов вперше. Однак в майбутньому його планують зробити традиційним. Спортивні заходи завжди користувалися великою популярністю серед військовослужбовців Мукачівського прикордонного загону. І я сподіваюся, він стане доброю щорічною традицією. Переконаний, нинішній спортивний захід яскраво демонструє нашу єдність, почуття єдиної родини, яке вселяє надію на панування миру в нашій країні. Змагання складалося з трьох етапів. У першому, який, власне, і мав назву «Забіг пам'яті», змагалися всі учасники. Наступні два з дистанцією в 1 кілометр був окремо для чоловіків та жінок. Я хочу, щоб ви заповнили цей день самі, і ще історія оцінить, яке велике значення ви даєте тим самим участям на такому важливому мероприятті. Завершили спортивний захід нагородженням переможців. У Віршаві відбувся другий етап чемпіонату Закарпаття із мотокросу. Сюди з'їхались найсильніші команди області та відомі спортсмени. Загалом участь у двоколісних баталіях взяли півсотні професіоналів, аматорів та дітей-екстремалів. Підтримав проведення змагань з мотокросу і народний депутат України Павло Балога. За всім стежила наша знімальна група, тож у наступному матеріалі більше. Ревіння потужних моторів на старті та гул десятка мотоциклів на треку – такими були перші 20 хвилин заїзду. У ньому між собою змагались професіонали в класах MX1 та MX2 з об'ємом двигуна до 500 кубів. Свою майстерність на віражах демонстрували як призери українських змагань, так і учасники національної збірної з мотокросу. Кожні змагання відбуваються
не, якби, не чай попити, а поганяти треба і викластися на всю свою силу. Якби це не тільки змагання, це і тренування, і все в місті взяти. Поїздити, поганяти, других подивитися, себе показати. Саме головне, щоб були всі здорові і щоб все процвітало, щоб цей спорт жив і процвітав. Окрім духу змагальності, другий етап чемпіонату області – це ще й небо, який досвід для всіх любителів екстремального виду спорту, яких в Віршаві зібралось до півсотні від малого до великого. Клас 50 кубічних сантиметрів – це від 7 років до 9 років хлопчики, клас 65 кубічних сантиметрів – це від 9 до 12 років, і клас 85 кубічних сантиметрів – це від 12 до 14 років. Потім у нас є саме професійний клас, це клас MX1, MX2, це вже майстри спорту України, неодноразові призери, чемпіони України. Після них поїде клас аматор, це любителі, і після них поїдуть два класи ветерани. Не менш видовищним був заїзд у класі аматор. Незважаючи на назву класу, швидкість, майстерність та рівень мотогонщиків були на висоті. Результатом задоволений і гарна траса, гарна підготовка траси. Траса цікава, дуже добре, що падав дощ. Такий держак, як то воно кажеться, їхати було приємно, порохів нема, суперники були сильні, достойні. В середньому мотогонщик за один заїзд долає понад 20 кілометрів з вивистої ґрунтової траси. Тут і різкі повороти зі зміною висоти і трамплін. Словом, себе спортсмен виклався на всі 100%, а глядачі могли все це побачити. Небагато таких є, що рельєфні такі, що от природи, що дані, а остальне це все я доробив. Випряги, верблюдики, там, трамплінчики такі невеличкі. Ну, траса дуже хороша. Є траси в нас багато тут на Закарпатті. Траси, кожна траса є різна, немає траси такої, що є однакова. І то дуже добре. У нас тут прочасність траси десь около 1750 метрів є. Десь так є. На треку змагались не тільки задля особистих призових балів, виборювали їх мотогонщики для своїх команд. Зокрема, великі надії на цей етап у мукачівських мотокросах. Протягом останніх 6 років Мукачево не виставляло команду. І от цей рік ми поновили участь у змаганнях. До речі, вже по сумі двох етапів Кубка України команда йде на третьому місці мукачівська. Команда молода, лише тепер згуртувалася. Зібрали команду буквально от на протязі останніх 2-3 місяців і починаємо. Високий клас показали найменші спортсмени. Цього заїзду чекали з нетерпінням навіть досвідчені гонщики. Діти ще, вони ще малі, вони не мають страху. Вони безстрашні ще тепер і вони так показують високий клас. Валерій перед заїздом перевіряє свій мотоцикл. Допомагає йому в цьому батько, який теж брав участь у змаганнях. Я із 9 років займаюся мотокросом. Та я люблю, бо тато завжди їздив на мотоциклі від 11 років, то я теж захотів. Як постараюся, так приїду. Знайшлось місце на треку для 4 колі, щоправда, на старт вийшли всього 3 квадроцикли. За ходом змагань спостерігали представники оборонного відомства, які постійно виступають партнерами подібних турів. Ми готуємо спеціалістів для народного хазяйства, для вооружених сил, розвиваємо воєнно-технічні види спорту. У вооружених силах є мотоциклетні війська. Разве не? Поэтому, значит, ездить хорошо на мотоциклі – это наша задача – подготовить. Значит, будущего воина хорошо ездить на мотоцикле. Ну і одновременно пропагандують этот вид спорту серед молодежі. Пригони тривали аж до вечора. Призерів визначали за результатами 2 заїздів. Тож для містян, що прийшли подивитись на екстремальне видовище, було достатньо часу насолодитись мотокросом. Протягом вихідних на Тячівщині проходили змагання джиперів під назвою «Терново Трофі». Такий чемпіонат проводили вперше, тому підготуватись треба було як учасникам, так і організаторам. Перші проводили у бойову готовність свої машини, другі прокладали трасу. На відкритті побували і мої колеги, тому детальніше у сюжеті. Змагання такого масштабу у Тернові пройшли вперше. У перший день зареєструвалося близько 12 учасників, з них двоє із Словаччини. Пан Лукаш каже, був у різних експедиціях, але в Україні, а особливо у Карпатах, більш екстремальні маршрути. Ми їздили у Монако-ралі, маршрут був через Будапешт і до Африки. Їздили також у такі далекі експедиції по Сербії, Чорногорії, Боснії. Різниця між цими маршрутами і зараз ті, що проходять в Україні, велика. Адже там це більш туристичні маршрути, а тут справжній екстрим по горах. Щодо самої траси, то тут, як зазначає організатор, змагань близько 30 точок. Всі учасники поділені на групи – екстремали та початківці.
Залізниця має бути, адже у когось джип дозволяє долати складні маршрути із схилами, а інші – просто любителі. Тому, щоб не пошкодили автомобіль, дали таку категорію. Маршрут у нас якби один, але для кожної категорії машин ми розділили маршрут, вибрали маршрут хороший. От для екстрима ми ставили точку в такому більш екстремальному місці. От, наприклад, їдеться нормально дорогою, потім невеличкий якийсь перекос або колія велика і ставимо для екстрима. А для туризму вже постараємося прокладати такі точки, щоб взяли точку, наприклад, на таких штатних колесах, наприклад, джип, який є 4х4. Щодо самої організації, то пан Віталій каже, готувалися довго, адже потрібно було отримати відповідні дозвільні документи на проведення змагань, а також запросити учасників із-за кордону. До змагань готувалися за місяць в плані тому, що з дозволами, щоб нам дозволили це все офіційно, щоб визнали, надали нам належні документи на проведення цих змагань. Ну і плюс уже облаштування лагеря. У перший день змагання не почалися, бо організатори чекали всіх заявлених учасників. Чотири словацькі машини, які мали прибути в Терново, через проблеми з документами затримали на кордоні. Але в телефонному режимі пообіцяли обов'язково з'явитися на наступний день. Тому всі учасники, які були на місці, розпочали початкову реєстрацію. Пан Лукаш розповів нам, що чекає від цих змагань. Я радий тут познайомитися з новими людьми, які займаються цим видом спорту. Особисто я від цих змагань хочу отримати багато задоволення. Змагання тривали 3 дні – з п'ятниці по неділю. Погода, кажуть організатори, всіляко сприяла як трасі, так і настрою учасників. Кращі із кращих отримали спеціальні призи від спонсорів та організаторів змагань. На цьому у нас все. Бажаю вам хорошого вечора і доброї ночі. Дякую за увагу. На все добре.